Жалоба, печаль та спогади, що ятрять душу і серце. У Дніпрі відзначили 12-ту річницю Мандриківської трагедії, внаслідок якої загинуло 23 людини, більшість з яких – діти та молодь. Здесь проходила спасательная операция в первые минуты, часы, то много детей прямо катались на открытых рамах, на балконах. Не на балконах, а на блоках, из которых состоит дом. И детей прямо передвигали лестницу, наши коллеги сидели на лестницах, не складывали лестницы, а переносили их из окна в окно. Наскладнейшее – вытащить тех людей, которые оставались под завалами. Спасти їх, тому що ще люди були живі. До храму ікони Божої Матері у скорботах і печалях утіха прийшло чимало людей, аби вшанувати пам'ять загиблих у ту чорну суботу. На подвір'ї храму, який звели на місці зруйнованого вибухом під'їзду, рідні, батьки, близькі загиблих, люди, на очах яких все це відбувалося, та просто небайдужі. Коли случилась аварія, ми, працівники територіального центру і управління соціальної захисту, постаралися оказати максимальну допомогу людям, вещами, продуктами, всем, чем могли, тем и помогали. Это страшная трагедия. Хотелось бы, чтобы больше не повторялось никогда это. Эмоции, конечно, переполняют, тем более здесь похоронены наши знакомые. Нагадаємо, 13 жовтня 2007 року на вулиці Мандриківська через високий тиск газу у повітря злетів третій під'їзд будинку номер 127. Обірвалося життя 23 людей, 12 з них віком від 6 до 20 років. 12 років минуло, однак сотні людей приходять до храму ікони Божої Матері, аби покласти квіти та помолитися за загиблих. Більше 160 сімей було відсилено звідси. Так вийшло, що і я в той день теж був тут 12 років назад. Всі, хто міг, надавали свою допомогу. Я хочу відзначити співробітників МЧС, які тут були перші. Важливо пам'ятати, важливо робити висновки, аби ніколи не допустити подібної трагедії, зауважують люди, які так чи інакше причетні до тих страшних подій. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».